сорочка підходить абсолютно всім, незалежно від віку і комплекції. І поєднується з безліччю аксесуарів. Ця річ просто must-have для кожної жінки. Варіантів цього базового предмету жіночого гардеробу безліч. – з класичним або округлим коміром, шовку або бавовни, з рюшами або плісированою манишкою. З її допомогою можна створити образ стилі кежуал, поєднувати з одягом спортивному, класичному або богемному стилі. Але не варто надягати білу сорочку під сукню-футляр без рукавів. Такий образ давно втратив свою актуальність. Існують кілька секретів вибору правильної білої сорочки. Вибирайте модель з натуральних тканин з невеликою домішкою еластичних волокон. Тканина повинна бути досить щільною, щоб сорочка не видавала колір вашої білизни і особливості фігури. Сорочка повинна мати гудзики по всій довжині планки. Моделі з вирізом і декольте спрощують образ, надають йому наліт провінціальності і часто виглядають вульгарно. Фотосесія або побачення, ділова нарада або відвідування виставки, просто прогулянка парком або вечірка. Біла сорочка доречна завжди і всюди. Комбінуйте, поєднуйте, експериментуйте. Ви здивуєтесь, як за допомогою простої речі можна бути різною кожен день.